Вітання глядачам «Конкурент-ТІВІ». до вашої уваги. Проект Прайм Тайм у студії Дмитро Ураєв. 1 січня 2022 року фізичні особи-підприємці постали перед необхідністю застосування у своїй діяльності реєстраторів розрахункових операцій, так званих РРО, когось це стосується безпосередньо, когось ні. Що робити? Змінювати діяльність чи продовжувати її або взагалі припиняти на ці та інші запитання. Відповість завідувачка з сектору інформаційної взаємодії головного управління державної додаткової служби України у Волинській області Олена Нікотіна. Отже, Олена Володимирівна, вітаємо. У вас в студії «Конкурент-ТВ». доброго дня тема. На часі тема, яка хвилює насправді чимало людей, які займаються підприємницькою діяльністю, особливо одна з наймасовіших, мабуть, категорій це торгівля на ринках, так і введення обов'язкової реєстрації на реєстраторах розрахункових операцій РРО, так? так наскільки це актуально для всіх, і ну тобто тут кілька питань, які варто розглянути, ну взагалі треба почати з того. Що кожен суб'єкт господарювання, зокрема і фізичні особи-підприємці, які з 1 січня 2022 року підпадають під обов'язкове застосування реєстраторів розрахункових операцій, це друга, третя і четверта група спрощеної системи, тому що загальна система, ми про неї не говоримо, оскільки вона вже на сьогодні обов'язково при здійсненні готівкових розрахунків повинна застосовувати реєстратори розрахункових операцій. Тобто ті, хто на загальній, вже і так Застосовує так. і крім того, і спрощена система вже застосовує реєстратори розрахункових операцій. Це ті, які здійснюють торгівлю складною побутовою технікою, лікарськими засобами, засобами медичного призначення, надають платні медичні послуги і ювелірка. Угу. Оце ті суб'єкти господарювання, які на сьогодні, спрощеної системи, вже застосовують реєстратор розрахункових операцій. І лише перша група спрощеної системи, а це саме торгівля з лотків і на ринках так звучить Без, ця вимога. Е, найманої праці, так? Без найманої праці. Це е, група, яка повинна мати обов'язково вид діяльності здійснення торгівлі на ринках. Е, вона обирається під час реєстрації е, і від державного реєстратора. І нам автоматично ми інформуємося і використовують цю інформацію в подальшому. Відповідно, такі суб'єкти господарювання, обсяги їх з 1 січня 2022 року виросли. Перша Група тепер може мати обсяги мільйон вісімдеп тисяч і п'ять десятих. В минулому році ця цифра це складала мільйон. Так? так, це загальний обсяг доходу, який дозволяє їм обирати першу групу. Відповідно, ця категорія суб'єктів господаря не повинна застосовувати реєстратор розрахункових операцій. Обов'язково. Вони можуть використовувати касову техніку як альтернативу, наприклад, програмні реєстратори розрахункових операцій, але для них обов'язкової умови немає. Угу. Е, тож е, зараз є інформація про перехід е, чи бажання переходити на першу групу тих, хто був на інших, е, як спосіб спростити собі життя. Так, так, уникнення застосування реєстраторів розрахункових операцій. Це не так просто зробити, тому що ті суб'єкти, які в принципі прорахували свої обсяги і свої можливості за 2021 рік. 21 Я наголошую, ну, за так, е які проаналізували, і вони, наприклад, відповідають умовам перебування першої групи, вони могли з 1 по 15 грудня подати заяву і обрати. Першу групу спрощеної системи у разі відповідно відповідності виду діяльності, які я назвала: торгівля, злотків і на ринках. Якщо суб'єкт господарювання не скористався цією умовою, він може з нею скористатися тільки в березні місяці, з іншого кварталу. Так, з другого кварталу, а термін. Подачі цієї заяви припадає з 1 по 15 березня. Тоді з 1 квітня суб'єкти господарювання можуть скористатися і обрати е, першу е, групу спрощеної системи оподаткування. Тому зараз перепригнути ну, е, з просто. одної групи mm -hmm. на другу, да, для того, щоб уникнути, немає. Тут єдиний варіант, що для того, е, щоб е, виконати умову вимогу, Законодавство і продовжити діяльність і продовжувати свою діяльність потрібно скористатися ну як альтернатива програмні реєстратора розрахункових операцій. Ну про це йдеться. Це не фізичний пристрій, касовий апарат, як його називають, або РРО. Так це здебільшого програмне забезпечення, яке може встановити на мобільний телефон чи там на інший пристрій. Так про це мова е, так. Я е, завжди звертаю увагу суб'єктів господарювання на те, щоб здійснювати діяльність. В якомусь напрямку або застосовувати якісь вимоги законодавства, їх треба хоча б ознайомитися з ними. І основний документ, основний закон, який регулює застосування і Класичної касових апаратів і переро – Це закон України 265. Він досить старенький, 95-го року. Але до нього зараз наразі були внесені зміни, які і вплинули на застосування реєстраторів розрахункових операцій різними суб'єктами господарювання. І в цьому законі є дуже хороший розділ визначення понять. І там саме є визначення, я завжди на нього акцентую увагу: це виробник. Постачальник і центр сервісного обслуговування. Це саме оці три складових стосуються типових касових апаратів. Апарата як е, пристрою, фіскального пристрою, який формує відповідно і видає фіскальні чеки. Але в той же час є альтернатива. Це програмні реєстратори розрахункових операцій операторів, які надають ці послуги, досить багато на ринку. Але Державна податкова служба відповідно пропонує свої безкоштовні програмки, які суб'єкт господарювання може використати, встановити на телефон або планшет при певних умовах. Ну, Наприклад, телефон має бути Android 2.2, планшет має бути Windows не менше 7. Ну, Це умови, на яких запрацює програмне забезпечення. І ознайомитися, відповідно, використовуючи ну, більше суб'єктів, лякає, ну, як його встановити, як подати звітність, як він буде працювати. Ну, з технікою, хто не має справи, то відповідно, це складна. Для них Сприйняття. Хоча наразі, от в нас в центрах обслуговування надаються консультації і можливість показати суб'єктам господарювання, як це можна зробити, на яких етапах. Але крім телефона і планшета, треба обов'язково мати електронний цифровий підпис. Тому що зареєструвати ПРРО і працювати з ним можна тільки при наявності інтернету і електронного ключа. Щоб можна було зареєструвати і подати цю заяву. Знову ж таки, електронний ключ не так складно зробити, так. ніби в його можна і в нас, відповідно, в центри обслуговування в Луцьку і в Ковалі. У нас такі центри є, надаються такі сервіси ну, для тобто, отримання. Коли податкова ну, Сама податкова займається цим генерацією ключа, так і його підтримкою. Так, да, Генерація ключа да, він є інші відповідно. Фірми, від які, банків, надають, від... Да, від... які надають такі послуги. Наші послуги надаються безкоштовно по видачі електронного цифрового підпису. Він діє два роки, і людина може автоматично продовжити його термін. От Якщо до закінчення там залишилось місяць чи два, не треба ходити в податкову, є цей режим, і ти самостійно повністю продовжуєш терміни дії цього ключа ще на два роки. Все-таки про оці страхи підприємців, ви так уже зачепили цю тему. Так, можливо, просто незнання да, цього способу обліку, програмного забезпечення, як ви кажете, як воно буде працювати. Але основний страх, що застосування РРО, змінює саму систему оподаткування? Е, В чому он... страх? Ні, Система оподаткування, касові апарати взагалі, і програмні, і стандартні касові апарати вони не впливають на діяльність господарську діяльність суб'єкту господарювання. От треба бухгалтера, ось треба там навчити продавця працювати з цим касовим апаратом, тому що ж наймайних працівників використовують це все ну, напевно. Нове, все нове, воно якесь має остра е, і застереження в, в застосуванні до господарської діяльності, тому що спрощена система це спрощена система. Вони практично не ведуть ніякий облік. Вони е, самостійно заповнюють там журнали, які вони вели е, довгий час, і е, відповідно раз в рік подають декларацію, е, сплачують помісячно єдиний податок, і все на цьому, е, все остальне вони націлюють на ведення господарської діяльності. І розвитку свого бізнесу. А тут, відповідно, ну, нічого страшного немає. Треба прочитати, ознайомитись. Якщо мені щось не зрозуміло, є консультативні центри в Державній податковій службі, я можу звернутися, отримати інформацію і всі мої страхи тут же ж розвіються. Да, Інколи розмови в колах суб'єктів господарювання, що касовий апарат досить вартісний. Наразі апарати да вони є певні затрати для того, щоб встановити типовий касовий апарат, ну але це разова операція. Ти раз вкладаєшся, і, відповідно, ти використовуєш цей касовий апарат як мінімум 7 років. Там є такі е, апарати і до 9 років. Але є, він є досить простого е, форми, як калькулятор. І продавцю треба сказати: от треба відкрити зміну, закрити зміну, нажати от, дві-три кнопочки, а потім ти будеш видавати, просто нажимати і видавати вартість пробивати товару. Острах більше в тому, що практично вся діяльність суб'єкта господарювання входить в правове поле і відповідно відкривається нам через проведення операцій через касову техніку. Тобто весь облік проходить через Так, практично через... весь облік, який раніше суб'єкти господарювання вони вели, то касовий апарат це той самий облік, тому що ти вносиш товар, який ти маєш реалізувати. Ти кожен день бачиш, що ти реалізував, на якому Суму реалізував, але практично суб'єкти господарювання це здійснювали в паперовому. Ну записуючи в журнал. Ми ж всі від, відвідуємо ринки. Ми бачимо, як відбувається продаж ну, товарів. Запис все рівно продавець здійснює. А це здійснюється через касовий апарат. Тому вони більше боязнь того, що вони можуть порушити той резонанс і умови перебування на тій чи іншій спрощеній Ну, бо там системі є санкції оподаткування, заприман, так ну перебуває. Взагалі, по застосуванню реєстраторів розрахункових операцій, штрафні санкції зараз не застосовуються. Чому не застосовується? Тому що в нас накладений мораторій на перевірки, зокрема і на фактичні перевірки, а дотримання касової дисципліни в нас перевіряється фактичними перевірками. І практично на період дії карантину ці перевірки ну, заморожені, мораторій. В суб'єктів господарювання є такий бонус, і ще там до 1 квітня все-таки е, запрацювати в системі, використовувати касовий апарат або програмний реєстратор розрахункових операцій, щоб не попасти на ці штрафи. Е, Є досить багато законопроєктів, які е, по-різному трактують е, там, зміна спрощеної системи для того, щоб залишити лише е, торгівля тих, тими товарами, які не мають ризиків. Це контрафактний товар, який е, може йти і е, виходить на наші ринки. От є такі законопроєкти, які мають врегулювати оці, е, ці моменти, є які ще раз пропонують відтермінувати ще на рік. Є законопроєкти. Проєкти, наприклад, не застосовувати штрафні санкції на період на певний період часу, відтермінувати застосування цих штрафних санкцій. Отже, законопроєктів досить багато. І коли почнеться засідання Верховної Ради, і ми побачимо, які законопроекти будуть внесені на розгляд Верховної Ради і що вони розглянуть і приймуть, тільки тоді можна буде е, говорити про чи будуть штрафні санкції відтерміновані, чи буде їх сума зменшена. Наразі на сьогодні, до 1 квітня, мараторій. На фактичні перевірки, отже, штрафні санкції застосовувати не можна, тому що штрафні санкції застосовуються на факт здійснення порушення. Відсутність касового апарату. Його як ти встановиш? Ти ж мусиш його якось зафіксувати, що його немає на торговій точці, а він повинен бути. А для цього повинна бути перевірка, а на неї А для цього повинна не? бути фактична перевірка, і тільки тоді можна застосувати штрафні санкції. Тому суб'єктам господарювання треба зважити всі за і проти. І або продовжувати свій бізнес, який вони вели багато років, і розвивати його, і все-таки працювати в правовому полі, чи просто тоді закрити господарську діяльність, але це чи це вихід із ситуації? Ну я думаю, наразі ні. Е, ще про е, цей спосіб електронного ведення, ну тобто не застосовувати пристрій е, РРО, а програмну форму, е, яка передбачає, зокрема верніше, не передбачає видачі паперових е, так чеків. Все це відбувається в електронному вигляді. Е, І, е, чек так би мовити, надходить на електронку е, покупця. Так е, тут може бути декілька варіантів отримання цих чеків, е, тому що програмний реєстратор розрахункових операцій він працює в форматі. Тому що да, можна підключити там принтер mm -hmm. простенький, ну, якщо є бажання, да, і є бажання, да. він буде друкувати чік. Ну, Відповідно, формується QR-код, і телефоном можна сканувати цей QR-код. Покупцеві покупцеві, так. Покупцеві, угу. так. І, або на електронну адресу, якщо, або на телефон. Ти можеш різні способи використати для того, щоб цей мати чек. QR-код він дає можливість переходу, перевірки касового електронного чека. Тому що в нас є такий ресурс, є чек. І от можуть навіть хто бажає перевірити, от сходив в магазин, придбав якийсь товар ну, в супермаркетах, наприклад, видають фіскальні чеки, да? і саме фіскальні чеки, тому що досить часто суб'єкти господарювання. Прирівнюють термінал, за яким ми розраховуємося карткою, і нам видається такий невеличкий папірець. В якому сліп, сума. сліп він називається. Да, там вказується тільки сума і з якого рахунку, яка цей. То це зовсім інше ніж це програмний... фіксація транзакцій, скажімо да, так, так да? Да, да, правильно. Це да це транзакція, що з мене з карточки списали гроші. Це готівковий розрахунок. А от саме програмний реєстратор розрахункових операцій або касовий апарат видається фіскальний чек Ну, у вигляді там паперовому чи в телефоні. Так як ми е, про це з переліком, е, так перелік придбаного. товару. Це все. Mm -hmm. Я mm -hmm. прийшла додому. Я можу зайти на цей є-чек на сайт Державної податкової служби. Внизу там є фіскальний номер, і весь цей товар мені висвічується. В... Я можу перевірити, чи вони мені весь товар пробили, а може я засумнівалася в ціні, яку мені е, поставили на касі. Ми ж спішимо, немає часу. Наприклад, там вечором е, купляєш якийсь товар, так, так. а прийшов додому, вже розклав все, і ти можеш зважено цей чек подивитися в такому ресурсі. Ти добросовість породити. Відповідно, в нас є на сайті, і перше, коли його було започатковано, ми навіть самі нам було цікаво. Ми ходили в супермаркети і перевіряли, чи дійсно цей чек пройшов чи не пройшов. Хоча зараз є інші ресурси перевірити. Але така можливість є. Ну тобто вони проходять через цю так, всю загальну… Так, Вони проходять, вони акумулюються як тільки формуються, вони зразу акумулюються на сервіс ресурсах Державної податкової служби, і ну, зрозуміло, що не зразу це ж якісь. Має пройти час, ну хай там півгодини, година, ну дві години. Перше ніж ми зможемо його вже в цій системі побачити. За цей період карантину чимало торгівців. Про це йшовся навіть такий заклик, як вийти з ситуації, коли локдаун і закриті заклади. Багато хто перейшов на форму торгівлі в інтернеті. Це гарний прогресивний спосіб для. Того, щоб дійсно розвинутись, попри заборони карантині, але тут же ж фактично вся торгівля в інтернеті йде в онлайн формі, точно безготівкова. Як завжди. тут не, Чи... не завжди скажу чому де можуть бути ризики саме по інтернет-торгівлі? І до речі, от коли аналізуєш запитання, які задають суб'єкти господарювання. Враховуючи ці локдаунні періоди, і робота в інтернет мережі, відповідно видно, назри назривали ці питання і останнім часом найбільше з інтернет. в нас на сайті Державної податкової служби є такий банер програмні РРО. І там є дуже хороші модулі, відео, уроки і презентаційні матеріали. І от саме в цьому презентаційному в модулях воно так і називається модуль по застосуванню реєстраторів розрахункових операцій, є дуже чітко прописана, практично на п'яти слайдах, прописана робота інтернет мережі. Через які ресурси е, підтверджуються, що це є готівкові розрахунки, і при яких умовах це визнається неготівковими розрахунками. Ну, приклад, е, я заключаю договір, тому що ж не всі е, інтернет-магазини, наприклад, знаходяться в межах області. Да? Звичайно, так. Я не можу або в межах міста. Я ж не можу приїхати до е, замовивши товар, приїхати там на квартиру чи на склад і забрати ну, як цей правило, товар. Це ще й доставка, і так далі. Так, Це зазвичай, от правильно е, е, іде думка. Це заключається договори з почтою. Якщо я інтернет-магазин заключаю договір з е, почтою про те, що вони мій товар, який я буду е, пересилати через нову почту, наприклад, чи там через Укрпошту, ну, ну, різні речі. Ну, через будь-якого правду будь-якого оператора, та, будь оператора е, відповідно почти, я заключаю з ним договір, що він, мій товар, передає моєму покупцю, отримує. Готівку, і відповідно він перераховує мені е, цю готівку на мій рахунок як суб'єкта господарювання. Ну так, готівки нема, я ж особисто не беру е, готівкові розрахунки. Все окей. Може бути другий варіант. Я, як суб'єкт господарювання, того ж інтернет-магазин це суб'єкт господарювання, відкриваю рахунок в банку і своїм клієнтам, які в мене придбають товар чи там послугу, ну роботи якісь. Я даю цей рахунок. Це не картковий рахунок з дванадцяти цифр, як ми звикли перекидаємо з карточки на карточку. Інколи гроші. Це рахунок. Там він знаки, наскільки я не помиляюся. Тоді перерахування коштів іде не готівкою. Вони мені акумулюються навіть якщо на мому е рахунку. з картки його е здійснює, а але такі... на рахунок угу. на рахунок, так. все да. питань немає. Ніякої готівки нема в всіх інших випадках. Якщо я, наприклад, пересилаю через інтернет, мені на карточку кидають гроші. Е термінал ми вже сказали, це є готівкові розрахунки. Відповідно, тут так само є готівкові розрахунки. Ну, тут справді, якщо даруйте, більш-менш потужний за обігом інтернет-магазин, він навряд чи піде на той варіант, як ви щойно ми говорили. Про ну тобто вони не встигнуть е, їм краще укласти угоди з поштовим оператором. Вони більшості мають такі угоди. Ну ось інакше вони просто вони і вони не зможуть працювати. і тому на перших етапах, коли задавали питання по інтернет, от в мене є заключений договір з почтою. Чи це є готівковий розрахунок? Ні, це не є тобто, відповідно, розрахунок. Тобто, готівкове РРО їм не потрібне? Ні, угу. от власне це. не потрібне тут. Може стати питання за доставку кур'єром, наприклад. Але кур'єр може і бути і підприємство, ну суб'єкта господарювання. Я ж можу мати свою кур'єрську службу, яка буде доставляти товар, якщо е, мій покупець захоче. В цих випадках йому треба касовий апарат, тому що кур'єр. Або портативний касовий апарат він видасть мені, я розрахувалася, да, наприклад, він мені має видати касовий чек. Або йде попередня проплата, хоча це дуже е, рідко хто. І, ну, ми, як споживачі, розуміємо, що ми трошечки теж з опаскою інтернет-магазин оплата при отриманні, так ну, же, так. ніж попередня оплата. Як коли, але зрешті, так. Да. Такі роз так, ну, така система е, спілкування відповідно це є готівкові розрахунки, і треба видати касовий чек. в цьому випадку треба застосовувати касову техніку підсумку? Насправді питань чимало. Я думаю, що ми навряд чи встигли в цей проміжок часу всі підняти, е, тому. Наступні рази вас запросимо, аби далі продовжити цю розмову. А в підсумку, так якщо коротко, все ж таки тривога лунає навіть до протестних акцій доходить. Що ж таке, все таки, аби ми чогось не договорюємо, або Є якісь сили, які просто-напросто збурюють, аби грати на цьому вже в політику. Якось чому так я вам скажу, такі що ну, зміни в законодавстві, які відбуваються щорічно, вони завжди бентежать зокрема і бізнес. Але я вам скажу, що перше відтермінування цього періоду застосування касових апаратів суб'єкти господаря думали, що це буде постійно. Вони вносили пропозиції. Певні пропозиції ми підтримували через нашу громадську раду, яка була створена при головному управлінні ДПС. Ми підтримували бізнес в їхніх розробках, в їхніх змінах. І відповідно треба було просто поступово вникати в питання вимог. Те, що очікує бізнес. А в нас дочекались до останнього. дня, І е, як завжди, е, ну, це, напевно, я не знаю, можливо, це наші суб'єкти господарювання. Що, а вдруг пронесе, а вдруг перенесуть. Е, хоча вони мали право просто е, проекспериментувати, використати е, цей період часу для того, щоб самому навчитися, навчити своїх е, працівників. А, а не вик... ну, можливо, якісь інші вимоги висувати не по перенесенню, а дійсно зміни якоїсь системи, спрощеної системи податкування, якось погляду. Ну, різ... різні мом моменти можуть бути. І тому, скоріш за все, це. Наше а перенесуть, а десь приймуть якісь інші рішення, а не в межах законодавства. Хоча на сьогодні уряд має чітку позицію по цьому, що реєстратори розрахункових операцій вони повинні застосовуватися. Але у ті моменти, що ми прораховували, що можливо відтермінування штрафних санкцій, можливо, якісь зміни до спрощеної системи, вони, ну, я думаю, що повинні знизити той Градус, напруги, який зараз є в е, бізнесових ну, колах, да, в підприємців, е, да, наразі. Ну просто зважити і подивитися, оцінити ситуацію. Ну не розуміємо, що до безконечності переносити ці застосування реєстраторів розрахункових операцій, ну не буде цього. І ну, треба, от якось при, при знайти ту золоту середину, і все-таки плануючи розвивати свій бізнес і працювати в бізнесі. І вести свою на себе, працювати на себе, тобто бути суб'єктом господарювання, ну, знаходити якісь компроміси в цьому всьому. Дякую вам за коментарі і за відповіді. І точно до наступних зустрічей. Гостею студії Конкурент Тіві була завідувачка сектору інформаційної взаємодії головного управління Державної податкової служби України у Волинській області Олена Нікотіна. Стежте за нашими ефірами. Пишіть нам в соцмережах, телефонуйте за номерами, які ви зараз бачите на екрані, або ж підписуйтесь на наш youtube канал. Дякуємо за увагу і до наступних зустрічей.